Перед входом в корпус гуртуються працівники цього закладу. Вирішують, які приміщення показуватимуть раніше. У зв'язку зі злиттям двох медичних установ з урахуванням скорочень, а тут це близько 70 працівників, в цьому корпусі не буде кому працювати. Ми зібралися з метою показати, що наш санаторій, який зараз об'єднаний з кардіологічним санаторієм «Південний» в один центр, ми зібралися з метою показати голові області, що наш санаторій повністю готовий до прийому дітей, які до цього, по всім показникам, по медичним і також педагогічним. Процедурні кабінети, їдальня, кухня. За словами робітників цього корпусу, все знаходиться в належному стані. Здесь мы обрабатываем, дезинфицируем, все, обрабатываем всю посуду. Дети, вы же понимаете, социальные семьи, они запущены рты очень сильно. Вот полуавтомат. Замачиваем белье, ванна. Выжимаем, центрофуга. Цей заклад, колишній санаторій «Дубки», може приймати до 250 дітей. 10 січня цього року через об'єднання Миколаївського обласного дитячого туберкульозного санаторію «Дубки» та Миколаївського обласного дитячого кардіоревматологічного санаторію «Південний» створили комунальне некомерційне підприємство «Обласний дитячий центр медичної реабілітації» Миколаївської обласної ради, яке не отримало відповідного фінансування від Національної служби здоров'я України. На сьогодні нас не фінансують, тому що ми не отримали пакет від НСЗУ на надання допомоги дітям з патологіями через невідповідність вимогам НСЗУ. Через те склалась така ситуація. З 1 квітня в нас немає фінансування. Зараз вирішується питання, щоб нас фінансували в тому об'ємі, в якому необхідно. Керівниця прес-служби Національної служби здоров'я України Лілія Гудз нам розповіла, що від комунального некомерційного підприємства «Обласний дитячий центр реабілітації» заявок на укладання договору на фінансування не надходило. Зараз в двох закладах нараховується 250 співробітників. За відсутності фінансування їх кількість зменшиться вдвічі. Я хочу особисто побачити ці приміщення, особисто зустрітись з усіма, по-перше, з головним лікарем, по-друге, з головою обласної ради чи з першим заступником, з депутатським корпусом і прийняти рішення, щоб виправити цю ситуацію, щоб цей заклад профільний мав місце на життя, щоб тут було так, як було раніше, щоб тут проходили лікування діти, які хворі на туберкульоз, і мали змогу, по-перше, бути в гарних умовах, бо це дітки, а тут дуже гарний корпус, тут є все і в дуже гарному стані. Днем раніше, 4 червня, працівники другого корпусу реабілітаційного центру мітингували під стінами облдержадміністрації. Приводом стала затримка зарплатні через відсутність фінансування. Тоді, вийшовши до протестуючих, виконуючий обов'язки голови постійної комісії Миколаївської обласної ради з питань регіонального розвитку, планування бюджету, фінансів та інвестицій, Олександр Бондар пообіцяв знайти вихід із ситуації щодо скорочень. Говорить, депутати готові створити робочу групу спільно з облдержадміністрацією або скликати позачергову сесію облради. Але на вирішення питання потрібен час. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв.